Велештилвелд, доглядач космодрома на Крансбері, Ч. 2, Мурлон, витвір штучного інтелекту, трохи далі від умовного стартово-посадкового простору, влучно названого оборвище поле, починалося царство нескінченних служб супроводу, технічно-експлуатаційних частин, товарно-транспортних складів та пакгаузів, за якими тяглися безкінечні санітарні та митні пости, карантини та служби попереднього затримання і депортації з планети тих, хто мав галактичне кримінальне минуле або був оголошений у розшук. Слід зауважити, що в'язниць на планеті не існувало, але депортація здійснювалася миттєво на найближчу планету космоклошарів, де не кожного депортанта звідтак чекала приємна доля. Були на Тронті рудники та галери. Тамтешні парії обожнювали земне середньовіччя. Та як було не обожнювати, коли з місцевих рудників було видобуто все до крихти галактичними корпораціями, а подальша рекультивація Тронти, за прогнозами тамтешніх розумників, мала затягтися на кілька наступних тисячоліть. Я обрав для себе планету, що експортує бананову моркву, і тепер в'яло йшов уздовж багатоповерхових готельних боксів, що тяглися одразу за територією космопорту. У кожному з них були досить комфортабельні умови проживання, з маленьким але. За зовнішньо обмежений перегородкою простір ніхто не смів сунути свого носа, бо й по цей бік стіни булькав свій немилий Августин, хуліган, агуліна мамем, старанно підвивав він. У всіх цих боксах тимчасово проживали вічні бродяги галактики. Тут же знаходився й мій зовні нічим не відрізняючийся від інших готельних номерів офіс. Хіба що в ньому головував я, лінійний інспектор Крансберського космопорту, після присяги на вірність планетарному співтовариству антропоморфних ітакців, карликовим рожевим слонам і пухнастим кішкоптахам мурлонам. До присяги на вірність банановій моркві, слава провидінню, мене, правду кажучи, не змушували. Я сам її з апетитом жував повсюдно, бо вона містила в собі найприємніші галюциногенні інгредієнти, що благотворно впливали на мою психіку космічного мандрівника, який знайшов свою другу батьківщину на планеті Ітак. Спробуйте заперечити, якщо вас прославляють і нагороджують, а потім ганьблять і занурюють у злидні, призводять до присяги і призначають на офіційну посаду, чи не означає це, що вам дарують чергову нову батьківщину? Як співалося в пісеньці Сервіга. Летіли, впали, тут же підняли, гам. Зоряні милі їх опустили, до нас. На есперанто не перекладати. З ним ми ще наїмося, але хіба не провістив немилий Августин, хуліган. Агуліна мамем. А переклали таки, чорти. Кіл кентісен ла кенто дісюр. Ні флуджіс, фаліс, та левіс, дин. Стела і паймелел тіді сайлен елні. А якщо зоряний хуліган раптом став інспектором, то що ви на це скажете? То той він. Я заходжу в скан-камеру і приростаю до в'язкового підлоги. Мене ніби всмоктує потужною присоскою, щоб я не заважав крижаному душу променю пробігати по моєму тілу, від маківки до п'ят. Промінь обмірює мене до мікронів. Якщо раптом виявиться найзвичайніший мерзотний зубний флюс і роздує вам щоку, можете не сумніватися, станеться миттєва медична кореляція образу і флюс буде вирізаний, і я вже без нього війду у світ як ягня планетарного правосуддя. Роздуми перервані м'яко вимогливою командою. Входьте. І тут же слідує інформація. Інспектор Орніс у готельному боксі С-317 зараз програють підпилого аборигена з планети Аксель. Це якийсь БРГРРЗРБХ. Він вже встиг підписати контракт, у якому дав згоду на власну розчленівку. Копія контракту, відповідно до галактичного статуту в пункті регулювання відносин між представниками контактуючих цивілізацій, вже надійшла до правового відділу космоадміністрації. Конкретизуй, Сервіх, виголошену тут нісенітницю. Чого тут уточнювати, шеф? Каєн мі по увесклріджі естроу. Шість нефритових кінцівок цього БРГРРЗРБХ виграв негласний представник синдикату контрабандистів, ПЕР-5 астероїдів Гектор Глюк, А4 уключини зі сталактитів Костурі чи що, фіолетовий прибулець з Альфа Центавра Дік Хамісін. О, закінчені ідіоти. Вони просто розібрали на частини ложемент цього БРГРРЗРБХ. Шпангоути його ложементу дійсно з нефриту, а стрингери з природних параболічних сталактитів. Це тобі, Сервіх, не Костурі. Це, блін, обмежувачі його природного експансіонізму. Ну, тепер всім їм хана і дік Хамісіну і Глюку. Це чому ж? Тому що вони подарували цій гадині виправдувальну обставину.
Програні цілком законно частини передбаченого цією істотою обмежувача дають право цій скотині на просторову видовищну прогресію. А це означає, що незабаром він поглине всіх своїх партнерів по картковій грі, потім готельний бокс, потім космодром, Крансбер, континент плантацій, планету продовжувати. Ні, приймати рішення. Пролунав наказ від керівництва. Як слід вчинити планетарному співтовариству, інспекторе? Як слід на біса він вам тут знадобився? Був запрошений на конференцію регресуючих рядів прогресивних ітакських математиків. Вважайте, що він вас вже порахував. А якщо без жартів? Тоді негайно слід здійснити депортацію цього БРГРЗРБХа на 5 світлових років в район найближчої чорної діри. Енергоресурс затребуваний у Галактичної Ради. Енергоресурс отримано. Відлік часу пішов 10. Коротше, він вже поглинув своїх недбалих партнерів. 9-8-7. Він вже зжер свій готельний бокс. Оголосити тотальну евакуацію з С-3-17. БРГРЗРБХ поглинув 17-й рівень, евакуйовані рівні з 16-го по 7-й в акваріумі, на 5-му рівні гримить прощальна пісня дельфінів. 5-4-3. Дельфіни не доспівали, готель С-3 знищено до фундаменту. 1-0. Старт. Трансгалактична депортація пройшла успішно, попутно з'їдена трансгалактична стартова установка отгадана. Збитки мінімізовано планетарною системою відновлення, інспекторський бонус складає 50 космокредитів, бажаєте імплантувати. О, так, звичайно, порівнув праве і ліве передпліччя. Зі стіни висунулося призове крісло-імплантатор. Я переможно всівся, але про себе зарікся повідомляти про поповнення свого мізерного рахунку місцевим доброхотам і фанам. Синхронно пульсуючі уколи конкретно повідомляли мені про приплив енергії. Процедура імплантації 50 космічних еквівалентів завершена. Будь ласка, пам'ятайте, що зусилля для подолання гравітації в планетарних умовах заборонені. Тому що підписано планетарну угоду про розмежування зон екологічного проживання представників людських рас і мурлонів. Чи існують які-небудь винятки, визначені угодою? Виняток єдиний. Сприяти інтеграції мурлонів і антропоморфних істот. О, провидіння. Хто ж керує Ітакською планетарною радою? Відомо хто, мурлон. Негайно відповів мені сервіх, синтезорозум в інтегрованій голограмі. До мурлона мене й викликали. Чи ви говорите на есперанто? Юві перелес есперентен. Звиняйте, я не курю. Ми не фурми, така би мовити, не вкурився, залишимо ваш пієтет, що не має нічого спільного з етикетом. Поговоримо без прикупу в колоді. До честі мурлонів, жоден із 5 мільйонів 128 особин нашого унікального виду в карти не грає. Та й ви, здається, не особливий гравець, ось ваш татко. Ну, до чого нам досьє з пасьянсами персоналій? Говоріть відкрито, в лоб. З вами, Орніс, завжди було непросто. Що в лоб, що по лобі, дружок. І все-таки, чим загрожує така екстрена висилка, уточню, депортація цього БРГРЗРБХа? Говоріть чесно, не брешіть. Ви ж могли просто, ну, скажімо, приструнити його ергрегор, зменшити його відчуття, ущемити амбіції, нарешті, просто анулювати. А з ним заодно і півгалактики враз. Ні вже, пробачте, я бачив подібних тварюк, так би мовити, в дії. Якщо хочете, вони, хижі пожирачі зірок, опустіться на Землю, тобто, на нашу спільну з вами планету, уявіть себе тільки на мить на лаві допитуваних, і тоді ви зумієте сканувати мої думки, перш ніж депортувати мене з такої приємної планети. Ви самі хоча б розумієте, на які міжзоряні неприємності ми нарвалися. Уточніть, будь ласка, для пухнасто-хвостатих з крилами на спині ТКС сказати. Добре, я подумаю, тут я витримав паузу. Перш за все, представники виду, до якого належить цей БРГРЗРБХ, виникають в інформаційному полі галактики у вигляді самореалізуючої субстанції, якій, чесно кажучи, від душі начхати і на міський магістрат, і на всіх службовців космопорту. А просто за всі минулі інформаційні гріхи слід колись платити і ось, намагався поквапити мене ревний трудяга Мурлон. Так ось вся статика неприйнятих рішень і непродуманих дій минулого концентрується в неке первинне зло, яке підживлюється реліктовим негативом. Відбувається щось ще, що прослизає в наш світ на мить і не залишає про себе жодних матеріальних або польових змін. Ми маємо справу з інформаційною саркомою єдиного поля в даній ділянці космосу, власне на планеті, і так, щось на кшталт сни розуму породжують потвор.